Вісті, наші вітання. З вами Лариса Романів, сурдоперекладна Надії Коцовської. Отож, на початку коротко про головне. Вінок Кобзареві – обласне свято в сім'ї Вольній і Новій, яке відбулося учора на театральному майдані Тернополя, присвятили 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Нове політичне об'єднання. 195 студентів в одному тролейбусі і шпаргалка взавдовжки майже у кілометр 100 метрів. Рекорди тернопільських студентів під час фестивалю «Студфест-2013». А тепер події вихідних і сьогоднішнього дня. Учора на театральному майдані Тернополя відбулося обласне літературно-мистецьке свято в сім'ї Вольній і Новій. Проурочене дійство відзначені 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Президент України Віктор Янукович оголосив 2014-й роком українського кобзаря. Тож святом в сім'ї Вольній і Новій розпочали відзначення урочин поета. Детальніше у сюжеті. Від імені голови облдержадміністрації Валентина Хоптяна присутніх привітав його перший заступник Микола Головач. Сьогоднішній захід – це перша віха початку святкування 200-річчя від дня народження надзвичайної людини – поета-пророка Тараса Григоровича Шевченка. Слова кобзаря, вони стали голосом народу, який почав будувати і будує свою історію. І сьогодні ми живемо в вільній, суверенній державі і розуміємо, що на шляху розвитку потрібно пройти всі випробування. На літературно-мистецьке свято в сім'ї Вольній і Новій з'їхалися духові оркестри з усіх районів, хорові та хореографічні колективи краю. Програма дійства передбачала лише шевченківський репертуар, пісні на його вірші та твори про нього. В цьому і в наступному році вся Україна, і не тільки Україна, буде відзначати 200-річчя від дня народження генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Тернопільщина, я вважаю, особлива із всіх областей, адже ми та область, де Шевченко побував. Отже, створивши геніальні твори свої, поетичні. Разом з тим Шевченко був і дуже хорошим художником, професійним художником. І, власне, чотири акварелі зберігаються сьогодні у музеї, Національному музеї Шевченковому у Києві. А створені вони були у Почаєві. Шевченко був у Кременці, у Вишневці. Отже, ми не те, що мусимо, ми хочемо зробити так, аби було відчутно для всіх тернополян і гостей, що Шевченко був на Тернопіллі, ми його знаємо, пам'ятаємо, і ми його вшановуємо. Заходи до відзначення 200-річчя з дня народження кобзаря відбудуться у всіх районах Тернопільщини. Ми оголошуємо конкурс на кращий пам'ятний знак, який буде встановлений на честь 200-річчя від дня народження Шевченка. Наші художники беруть участь в конкурсі, який оголосило Міністерство культури на кращий логотип, скажімо, по проведенню всіх заходів в Україні. Отже, ми багато зробили, але багато ще треба зробити. І ми хотіли б, щоб люди, які сьогодні будуть чути, бачити це дійство, вони прийнялися, скажімо, відчуттям і почуттям до цієї дати. І кожен у своїй сім'ї, у своїй родині вийняв оцей кобзар, згадав його або почитав своїм дітям, своїм внукам, привів дітей на ці заходи, які є, і вклонився пам'яті Шевченка. Шевченківський репертуар виконував зведений духовий оркестр. Ансамбль танцю «Любисток» Теребовлянського вищого училища культури поставив хореографічну поему «Думи». Це не єдина постановка колективу за творами Шевченка. Є невільники, є така є їх доля, хореографічна балада, є хореографічна композиція «Козацькі забави», власне, теж навіяна творами нашого генія Тараса Шевченка. Чи важко працювати саме за його творами? Як? І важко, і легко. Залежно, який пласт підіймати, знаєте, легкість слова Тараса Шевченка, і водночас воно настільки глибинне за своїм змістом кожне слово, тому що треба зважувати з різних боків, як засобами хореографії і через музику, костюм та декорацію передати найбільш точніше, але ми стараємось.
Літературно-мистецьке свято в сім'ї Вольній Нові всеукраїнське. Минулого року гостей приймала Харківщина. На Тернопільщині дійство відбувалося у 2007 році. Тоді захід зібрав чимало схвальних відгуків і так сподобався людям, що його провели ще раз на обласному рівні. Урочисте дійство, присвячене 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка, ми транслювали 26 травня. Історія правління гетьмана Павла Скоропадського має бути уроком для сьогоднішніх політичних сил. Тернопільські науковці-історики вважають, що за 7,5 місяців для розбудови української держави йому вдалося зробити стільки, скільки не зробили його попередники і наступники. У ці дні, коли вшановують героїв України в обласній раді, відбулися урочистості з нагоди 140-ї річниці від дня народження гетьмана України Павла Скоропадського. Ми зобов'язані знати, що за гетьмана Павла Скоропадського було прийнято закон про українське громадянство, затверджено герб української держави, узаконено автокефалію української церкви, розпочато формування української національної гвардії. Історики констатують факт економічного піднесення України. Саме гетьман Павло Скоропадський сформував українську систему управління державою, подбав про економічне піднесення країни, розвиток культури і освіти. Це людина високої порядності, який пішов з посади, залишивши наповнену державну скарбницю. Перш за все, 29 квітня 1918 року він стає гетьманом на з'їзді хліборобів в складних умовах. Він запропонував всім політичним силам прийти до його уряду, до влади і допомагати розбудовувати українську державу. То чому не вдалося зберегти українську державу за умов, коли для цього гетьман Павло Скоропадський чимало зробив, міркували місцеві історики. Я думаю, власне, що тоді, надто вже після безвладдя, після анархії Центральної Ради, надто в Україні, як повінь заповнила оця друга концепція, що править світом, має правити селянин, злидар, під впливом тих ідей перебував Петлюра і всі інші, випадково, до речі, гетьман, коли був утворений Національний Союз, так і був випустивши Петлюру з такого ув'язнення, яке і ув'язнення, можливо, не назвеш, так, залучав Петлюру до роботи в державні інституції, ще громадських, які мали підтримати державу, а деякі із його сподвіжника, державних дітей, наприклад, Андрій В'язлов, дивлячись на діяльність Петлюри і інших соціалістів, був категорично проти, бо вони розвалювали фактично. Хоча у Державному архіві Тернопільської області документів про діяльність Павла Скоропадського немає, проте його особистість для нашого краю варта уваги, вважає директор Державного архіву Тернопільської області Юрій Гумен. Все, що він робив по житті, він робив найкраще. Це блискуча кар'єра військовика з найнижчих посад офіцерських до найвищих генеральських. Це проєкт дуже чудової країни. Тобто, якби це дійсно було зреалізовано, то ми б не мали б ні голодоморів, ми б не мали ні більшовицьких репресій, ми б мали українську державу ще з початку ХХ століття. Гетьман Павло Скоропадський усвідомлював своє призначення як місію врятувати країну від хаосу і беззаконня. Його діяльність – не тільки сторінка нашої історії, а й уроки, які треба враховувати, будуючи незалежну Україну. Українська народна партія та Народний рух України об'єдналися. Таке рішення прийняли 19 травня учасники об'єднавчого з'їзду двох партій. Відповідно до рішень з'їзду ухвалили нову назву партії – Народний рух України, Українська народна партія «Рух». Далі детальніше. Головою об'єднаної партії обрано голову Народного руху України Василя Куйбіду. Відповідно до підписаних між керівництвом партій угод, після об'єднавчого з'їзду члени обох партій пройдуть перереєстрацію. У неділю у Тернополі відбулося спільне засідання обласних проводів партій, що об'єдналися в єдину структуру. Журналістам зізналися, на об'єднавчому з'їзді дискусії були гарячими, але згоди дійшли. Передбачають, в області злиття сил відбудеться спокійно і демократично. Коли почався процес голосування, і воно було далеко неоднозначним, ми знаєте, 233 делегати рухівці там з 390 підтримали це рішення, воно було прийнято згідно всіх норм,
Але коли встали люди разом і прозвучав в тому історичному місці, бо там вже всі зібрання перші руху відбувалися, почалося мимовільне, незаплановане скандування «Україна», це було якось так тепло, якось тепло по-дружньому, що повірилося, що все-таки це об'єднання має перспективу. Сьогодні це об'єднання показує те, що в українській політиці і українські гетьмани можуть об'єднуватися, можуть, скажімо, десь заховати свої амбіції і для того, щоб десь зберегти єдність національно-демократичних сил. Ми формуємо праву позапарламентську опозицію, і це однозначно, що ми будемо в опозиції до цієї влади. Хто би там що як не хотів зараз перекручувати, про що сказав пан Анатолій, це буде чітко і на регіональному рівні, це буде чітко визначено і на всеукраїнському рівні. Двадцять років люди живуть біля сміттєзвалища, а боротися за його закриття не поспішають. У селі Городниця Гусятинського району відходи викидають у центрі населеного пункту за 100 метрів від будинків. І лише одного члена громади ця проблема хвилює. Подробиці у сюжеті. Степан Сторожук більше 10 років живе у селі Городниця. Окрім буденних сільських клопотів, хвилюється за здоров'я майбутніх поколінь. Боротьбу зі стихійним сміттєзвалищем у центрі села розпочав кілька років тому, будучи депутатом сільської ради. Та вирішити її не вдалося до сьогодні. На словах, громада проти збирання непотребу в центрі. Коли доходить до діла, людям боязко висловлювати свою думку. Тим часом гори бруду загрожують здоров'ю. Туди вивозяться різні побутові відходи, ще тверді побутові відходи. Туди часто навіть появляються і мертві тварини, але і навіть часом буває такі, що і посуда, яку використовують для отрути хімікатів на городах чи на полях. У пошуках істини пан Степан звернувся до екологічної інспекції. У відповідь на його звернення екологи провели перевірку сміттєзвалища. Знайшли порушення і ще у 2012-му заборонили його експлуатацію. Рішення у селі не виконували, тож на сільського голову наклали штраф у розмірі 255 гривень за адміністративне правопорушення. Сміттєзвалище далі експлуатують, про це свідчать результати третьої перевірки. Там допускаються випадки спалювання, тобто підпалу сміттєзвалища, що відповідно призводить до забруднення атмосферного повітря в селі самому. Значить, сміттєзвалище не експлуатується взагалі, рідко дуже підгортається, сліди підгортання там практично не видно. Фактично зі всіх сторін заводиться сміттєзвалище, тобто є там відповідний непорядок. Рішення, яке зупинило це сміттєзвалище, далі сільським головою не виконується, було встановлено, було знову складено акт обстеження і притягнуто 15 числа голову сільської ради знову за невиконання рішення повторно до адміністративної відповідальності. Степан Сторожук тим часом самостійно знайшов кілька місць для сміттєзвалища за межами села. Він не опускає рук і вірить, що колись тут зможуть гуляти діти. Я приходив на сесію і запропонував, що на тому місці, де зараз сміттєзвалище, дуже гарне місце, там колись є панський палац, дуже таке мальовниче місце, і там пасував би парк відпочинку для місцевого населення. Але вони посміялися і сказали, що це нереально, тому що сміттєзвалище винести ми не маємо куди. А поки сільські керівники ігнорують проблему, у Державній екологічній інспекції шукають методи впливу. Ми вичерпали свої, як то кажуть, вже вплив на органи місцевого самоврядування. Ми будемо просто далі ці матеріали оформимо справу і передамо в прокуратуру області. І ще події з районів. У Кременці відсвяткували День міста. Як це було, телефоном Зоя Карп'юк. Упродовж століть Кременець жив, розвивався, боровся, відстоював свою самобутність, накопичував міць та енергію для гідного існування. І на сьогодні Кременцю є чим пишатися. Історико-архітектурна цінність та природна неповторність сприяють становленню міста як культурно-освітнього центру Тернопільщини. Місто живе своїми досягненнями, попри усі негаразди та проблеми. І, як зазначив у виступі на урочистостях з нагоди Дня міста минулої неділі, кременецький міський голова Олексій Ковальчук
Завдяки самовідданій праці, цілеспрямованості та мудрості городян місто примножуватиме свою велич, збереже почесне місце серед тих небагатьох, що складають золоте намисто України. Велику групу організацій, установ міста, підприємців міська влада нагородила грамотами, але найголовнішим моментом було те, що до когорти почесних громадян міста додалося ще четверо достойників. До пізньої ночі не стихала музика у Кременці, молодь бавилася в караоке, дітлахи каталися на каруселях, роздивлялися на місто його мешканці з висоти оглядових коліс і вкотре переконувалися, Кременець прекрасний за будь-якої погоди. Зоя Карп'юк, Кременець, спеціально для Вістей ТТБ. Близько 300 студентів зібрав цими вихідними у Тернополі «Студфест-2013». Відбувалося дійство в рамках проєкту «Тернопіль – студентська столиця». Протягом 3 днів молодь брала участь в інтелектуальних та спортивних конкурсах. А ще встановили 2 рекорди, які саме знає Надія Турчин. 195 людей вмістилися у тролейбусі. Такий рекорд встановили тернопільські студенти під час фестивалю «Студфест-2013». Досі в Україні подібного ніхто не робив. Рекордсмени планували розмістити у транспортному засобі 150 людей. Тож приємною несподіванкою для них стала ще більша кількість. За зафіксованим результатом нам вдалося розмістити 195 чоловік в тролейбусі «Шкода ТР-14». Даний рекорд фіксується в Україні вперше, тому я можу сміливо сказати, що ця акція за своїми масштабами не має поки що рівних, і Тернопіль можна вважати справді студентською столицею. Студентський фестиваль у Тернополі проходив вперше. Змагалися команди не лише з тернопільських вузів, а й гості зі Львова, Рівного, Івано-Франківська. Організатори готувалися до фесту 3 місяці. Кажуть, дійство того варте. Мета нашої акції якраз привернути увагу студентства з усієї України, що в Тернополі найкраще здобувати вищу освіту. Ми не тільки робимо багато різних заходів для студентів, ми також об'єднуємо студентів з різних вузів для того, щоб вони змогли разом робити проекти, разом змінювати країну. Ще одним рекордом України стала шпаргалка завдовжки в 1 км 93 м 37 см. Писали її від руки, темою обрали українську мову. Після встановлення рекорду її розмістять у студентському музеї, який планує створити молодіжна громадська організація «Файне місто». Кілометрову шпору писали студенти усіх університетів Тернополя. Це є досить приємно, як на мою думку, брати участь у встановленні всеукраїнського рекорду. Ми, пам'ятаю, писали, вирізали. І знаєте, досить того, що ми прийняли участь в цьому, ми як командою здружилися, тому що певний період часу ми все-таки сиділи, писали. Поки студент Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського Володимир Лищук допомагав встановлювати рекорд, ми розпитали його про участь у студфесті. Хлопець так вболівав, що втратив голос. Його команда – одна з найсильніших і в результаті виборола 2-е місце. Найбільше сподобалось відеоконкурс, відеопрезентація від кожного університету. Це було на театральній площі, на великому екрані, це було дуже гарно. Ми представляли свій фільм, у нас був фільм такий жартівливий, розумієте. Ми медики, ми маємо бути серйозні, але ми трошки відволіклися від теми, бо ми хочемо всім підняти настрій на цьому фестивалі. Ми зробили його в жартівливій формі і представили людям. У рамках фестивалю відбувався квест. Студенти бігали Тернополем та виконували різноманітні завдання. Найоригінальніші – піймати голуба на площі, випросити у перехожих 5 копійок. У цей час інші змагалися в конкурсі «Що, де, коли». Першою у Студфесті 2013 стала команда з Тернопільського національного економічного університету. Переможці отримали кубок. Фестивалити студенти планують і наступного року. Обіцяють підготувати ще грандіозніше дійство. 200 квитків на концерт гурту «ОКН Ельзи» безкоштовно отримала талановита молодь Тернополя. А саме найкращі учні шкіл міста є активні представники молодіжних громадських організацій. Детальніше дивимось далі. Хлопці і дівчата задоволені, що їхні старання помічають і відзначають. Тож кажуть, на концерт підуть неодмінно. Адже безкоштовно отримати квиток на виступ відомого гурту вдається не кожному. Дуже задоволена, мені дуже приємно. Адже на протязі року ми дуже багато працювали, і приємно отримати якусь маленьку нагороду за свою роботу. Як думаєте, за що саме вас відзначили? Мабуть, за
те, що сприяло розвитку Пласту на протязі року, організували ряд акцій як для міста, так і внутрішньо для пластунів, і також за вихованням найменших наших пластунів. Отримав цей квиточок за активну участь на студентському фестивалі. Я океанель завжди любив, я на них постійно ходив, тому я радий, що я отримав цей квиточок. Молоді активісти наголошують, пісні вітчизняних виконавців слухати варто, адже ми повинні цінувати рідне українське і популяризувати його. Я думаю, що варто слухати українську музику, адже ми справді нічим не гірші за зарубіжних виконавців. Для того, щоб наша музика могла розвиватися, потрібно, щоб був на неї попит. І відповідно, якщо ми будемо її слухати, вона буде розвиватися, і буде її більше, і буде якісніше, і буде краще. Представники міської ради зауважують, таку ініціативу практикуватимуть і надалі. По мірі проведення різних заходів завжди будуть використовуватися певні соціальні проекти. Завжди буде певна кількість там квитків на концерт або на інші заходи, які роздаватися безкоштовно чи соціально незахищеним категоріям населення, чи, можливо, якимось там кращим учням, кращим студентам, кращим спортсменам, які прославляють місто і є прикладом для інших, для того, щоб це був добрий стимул і для них, і для тих, хто поруч з ними, брати з них приклад. І до подій спортивних. Відбувся другий етап спартакіади «Повір у себе» та чемпіонат області з легкої атлетики серед дітей-інвалідів Тернопільського обласного центру «Інваспорт». Спартакіада «Повір у себе» серед спортсменів-інвалідів трьох нозологій. Ураження опорно-рухового апарату, вади зору та слуху. У змаганнях взяли участь діти із 8 навчально-реабілітаційних установ області. Більше 100 юних спортсменів бігли 60 метрів, стрибали з розбігу, метали м'яч. Тут нас, значить, приймають участь 4 нозології інвалідності. Це спортсмени-інваліди з вадами слуху та мови, з вадами зору, ураження опорного апарату та ДЦП, а також інтелект. До нас приїхали, значить, Заліщицька спецшкола, реабілітаційна спецшкола-інтернат, Гусятинська, Грималівська спецшкола-інтернат, Новосільська спецшкола-інтернат, Теребовлянська спецшкола слабозорих дітей, Теребовлянська спецшкола-інтернат глухих дітей, Тернопільська реабілітаційний центр, щоб це бувше ДЦП, і Тернопільська спецшкола по інтелекту. Звання майстер спорту міжнародного класу отримав 28-річний Богдан Бадло. Для футболіста це не стало несподіванкою, адже усі перемоги здобував завдяки наполегливим тренуванням. Він приймав участь на чемпіонаті України і попало так, що він дуже сильно старався, попало так, що він виграв. Він приймав участь на чемпіонаті світу у Японії, місто Сендей, і став призером. Раніше в нього було на любительській основі, а тепер вже серйозно так. У нас дійсно 2 заслужених майстри спорту України, 11 чоловік майстрів спорту України міжнародного класу, які, значить, 15 чоловік майстрів спорту України, ну і кандидати майстрів спорту все є. У нас 15 чоловік збірників команди України. В цьому році президент України надав 3 чоловікам стипендії нашим спортсменам, це по футболу. Діти чекали на початок змагань з нетерпінням. Спеціалісти зазначають, відмінна риса цих учасників від інших – це відсутність спортивного егоїзму. Там, де тренер не може пояснити одному спортсмену зміст вправи, товаришу допомагають інші діти. І так в дусі підтримки і взаємодопомоги проходять усі заняття. На сьогодні у мене все. Дякую, що ви з нами, і побачимось завтра у тій же студії. На театральному майдані Тернополя відбулося обласне літературно-мистецьке свято «Сім'ї вольні й нові», приурочене дійство відзначенню 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Президент України Віктор Янукович оголосив 2014 рік роком українського кобзаря. Тож святом «Сім'ї вольні й нові» розпочали відзначення урочин поета. Кобзарю мій, твоя глибока суть не може поміститися у слові із твого серця. Прапори ростуть, народжені із правди і любові. Нехай святиться праведний твій крок, нехай святяться чесні твої руки. Кобзарю мій, твоя бунтарська кров
реве та стогне у серцях онуків.